Весняний кашель – лікувати чи ні? У чому його особливість? Які є немедикаментозні способи лікування? На ці та інші запитання сьогодні в студії «Теми дня» відповідатимуть Людмила Романченко, лікар-фізіотерапевт Чернігівської міської лікарні номер 3 та Іван Тельнов, лікар-пульмонолог Чернігівської обласної лікарні. Дивіться наживо о 19:20. Запитання ставте за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462.